І чого ви зараз чекаєте? Ви будете тут йти в кабінет до себе? Не будете? Що? Зараз, наскільки я знаю, в кабінеті перебуває народний депутат України і колишній голова Рівненської обласної ради. Він, я так зрозумів, ще вибрав для себе якусь годину, час, день, що він ще хоче там побути. Можливо, насолодитися всім процесом. Зранку він заявив апарату, колективу, сказав, що він легітимний, нікуди не збирається уходити і всі доручені, щоб його виконували. Я зараз в такий спосіб не намагаюся там сьогодні йому там перешкоджати в тому, якщо він вважає, що так є, але так є. Він думає, що так є. Я сьогодні підписав перше розпорядження про те, що приступаю до виконання обов'язків. Я зустрівся з колективом, сказав їм, що таке розпорядження є, попросив їх вибачення за те, що до ранку до них там якийсь чинився тиск. Приходять помічники, забирають там якісь документи, витягують журнал реєстрації розпорядження, забирають його, несуть собі в кабінет, кажуть, що ви тут повинні виконувати все, що я вам скажу. Я вибачився за те, що таке сталося, попросив далі продовжувати собі працювати, закінчити сьогодні робочий день, а в понеділок ми почнемо конструктивно. Я надіюся, що голова все-таки звільнить кабінет, а з понеділка ми спокійно почнемо собі прозоро, зрозуміло для всіх працювати далі вже як повноцінно Рівненська обласна рада. Де журнал реєстрації рішення? Зараз він знаходиться в кабінеті голови обласної ради. А для чого він хотів? Я не знаю, для чого він хотів, чи можливо він думав, що є якісь ризики, що хтось буде додавати якісь розпорядження або реєструвати, я не знаю. Мету, для чого він це зробив? А зазвичай цей журнал де? Він перебуває в відділі, в загальному відділі, те, який відповідає безпосередньо за документологію. А де печатка? Печатка теж знаходиться в загальному відділі. Початку вони не забрали, початка там і знаходиться. Вона не дала. Вони хотіли взяти, але наскільки я знаю, працівник відповідальний і сказала, що це не має так бути. Скажіть, я сьогодні чую інформацію про те, що до вас приїжджав народний депутат Вознюк. Чи давав він вам якісь поради, можливо, настанови, чому він приїжджав до вас? Ні, він просто приїхав, тому що вчора він не зміг бути під час сесії, він сьогодні тільки просто приїхав привітати і деякі обговорити питання, які виникли по округу, з яким він закріплений. В якому він обирався. Зрозуміло. А ви ще допомагаєте йому? Тому що, якщо я не помиляюся, буде помічником? Ні. Скажіть, будь ласка, ви знаєте тези, з якими от, власне, мають подати судовий позов на вчорашнє тобто, рішення? Вони кажуть, що воно нелегітимне. Ви знаєте ці тези? Як ви можете прокоментувати? Я лише так само із засобів масової ради дізнався, що вони будуть звертатися до суду про те, що рішення сесії, яке було прийнято на вчорашній обласній раді, незаконне. Я знаю тільки так, засоби масової інформації, але... Ну там доступ, питання... Тези мені невідомі. Питання доступу до публічної інформації, що за 20 днів має бути опубліковано. Далі регламент обласної ради, що він порушений. І, ну, у разі, тобто ви розглядаєте таку можливість, що теоретично може бути суд, і все-таки він може бути поновлений на посаді голови облради? Ну, ми нічого не можемо передбачити, що може бути. Зрозуміло, вони будуть в якийсь свій зрозумілий для себе спосіб діяти, подавати до суду, десь наводити якісь аргументи, ми, відповідно, будемо наводити свої аргументи. Таке запитання. Як ви думаєте, чому саме вас власне висували і обрали вчора головою облради? І кажуть, що ви якби зручний там така кандидатура, яка прийнятна для всіх і немає якихось там скандалів, якихось там негативних речей. Власне, чому саме вас обрали, чому не когось іншого? Дане питання з приводу того, хто має бути наступним головою обласної ради, воно обговорювалося на